Мусо центрою. Рішення воно прилаштоване для всіх груп дітей, які де знайомі. Покажемо, як ми візуалізується. Кожного дня діти приходять. Я, по-перше, дуже клініку, дійсно, в таких місцях хочеться бувати, для того, щоб я надію, що саме педагожу з прийняти на повну міністру, пане Руни, свій візиту Іркадіс. В Україні ми знаємо про поставку. Видати, що є з діджу, далі ми всі знають. Вікту і Києва, і там буду. У нас було написано «Слава Україні», бо знаєте, в Європі. Падіти, рекаптори на нас подивити Європу. Thank you. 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 Thank you.